Незвичайний гість опинився у наметі надвірнянської самооборони. Зранку 8 травня у центрі Надвірної вартові виявили пораненого самця козулі дикої. Хлопці не розгубились, тваринку спіймали і зробили все можливе, аби врятувати її життя. Подробиці дивіться далі. Як молодий самець козулі дикої з'явився в центрі Надвірної і хто його травмував, невідомо. Але самооборонівці тварині пропасти не дали. Її спіймали і розмістили в наметі. А далі склали план дій, як допомогти. Зранку о 7 годині хлопці вийшли на двір, побачили, що бігає по місті козуля. І ми її зловили, принесли сюди, вона була поранена. І тоді вже перезвонили, щоб шукали лісника чи ветеринара, просто щоб її підлікувати, чи можливо її відпустити в ліс зразу, чи потрібне лікування, реабілітація. У районній ветлікарні, куди відвезли пораненого незвичайного пацієнта, прийняли одразу. Фахівці надали необхідну допомогу. Хірургічного втручання не було, тому що це просто поверхнева рана, шкіра. Обробили рани і вкололи антибіотик, амоксицилін, щоб це захистити тварину від підняття температури. Після огляду ветеринара стан цапка визнано задовільним. Тому самооборонівці тваринку не тримали, а відвезли до її рідного дому – лісу і випустили у світ живої природи. Світлана Гаєвська, новини телеканал «Раї».